Насправді, для того, щоб це зрозуміти, треба, наприклад, відмотати нашу історію, ну хоча б на 100 років назад. Що відбувалося під час Української Незалежної Республіки, яка програла свою боротьбу за Україну? І дуже гірко програла. З такими бідами, з Голодомором потім. Одні загинули. Да? Одні загинули, пішли на боротьбу там з совітами і загинули. Другі поїхали. Треті лишились і що? Підлаштували. Зараз дуже немодно про це говорити і це розуміти, але фактично, давайте бути чесними, фактично населення України – це нащадки тих, хто прилаштувався. Але не всі. Більшість, виходить. Ну, фактично більшість. Для когось це розуміння прийшло через покоління, через два, які намагаються бути незалежними, самостійними, рухатись від Мордора. А хтось лишився таким. Саме тому таке було ставлення до кримських татар. З одного боку декларація «вертайтеся», це буде добре. З іншого, просто вас там, ви нам трошки мішаєте, ви нам трошки заважаєте. Та не трошки. Ну, от і все. Тому, звісно, що були люди, які весь час намагалися боротися з Радянським Союзом, тоді боротися і за права людей, і гнили в тюрмах, але більшість людей, які живуть на терені сучасної України, це нащадки пристосуванців. Як хорошо, що сусіди розстріляли. Вибачте, чому Львів говорить. Ну, це якщо ми говоримо дуже широко, але воно дає можливість з'ясувати, чому таке ставлення. Дивіться, зараз пішла нова війна. Найбільш активні проукраїнські знову гинуть. От вам і випливають на перші ролі ті, хто з задоволенням пристосується. Нинішня влада, я люблю там синонімічні такі ряди, я їх називаю бородаті діти. Тому що з одного боку вони виглядають як дорослі люди, а з другого боку абсолютний інфантилізм, нерозуміння процесів, абсолютна тимчасовість. Вискочить, подивитися, диви, я можу все. Слухай, я ще згадав, ще ж кажуть, що діти жорстокі. Бувають. Діти більш з одного боку більш чесні, тому що вони не розуміють, як можна там махінації якісь. Але це не про цих. Ці якраз вже такі, знаєте, така зграйка, яка відчула безнаказаність. Це абсолютно інші. Це не ті діти, яких ми от начали. Це якраз, які розуміють, що нічого не буде. Ніхто ні за що не буде відповідати. Ніколи. І воно так і буде. Ну хіба що хтось просто комусь уже перейдуть дорогу так і зламають комусь життя так, що хтось візьме рушницю, піде стріляти. А так то в нас же ж побудована за великим рахунком на пострадянських законах і всіх таких речах країна, яка фактично, якщо ти при владі, то ти ні за що ніколи не будеш відповідати. Навіть якщо ти трошки посунеться, чому у нас багато перебіжчиків? Люди, які були і в партії регіонів, і всіх інших. Жодного разу не покарані. Ніхто нічого ніколи не відповідав. Страждають тільки ті, хто не був при владі. Да, от там справжні патріоти, ще щось, яких можна задушити, роздавити, знайти якісь Руслане, речі. невже це назавжди? Просто якщо ми уявляємо собі, що це назавжди, то ми ніколи не будемо європейською країною, ніколи не будемо нормальною просто країною. Я вірю в те, що це не назавжди. Що репутація колись з'явиться як факт для того, щоб бути там чиновником, міністром, депутатом тощо. То коли це закінчиться, це має. І традиція парламентаризму, і все інше в інших країнах, вона не береться з нуля. Да? Виростають прямо покоління. У нас дуже маленький термін. У нас в незалежній Україні виросло 1-1,5 покоління. Так, плюс-мінус, так відділяє нас. 30 років, скільки там вважається. 1-1,5 покоління. Це дуже мало. Це дуже мало для нації як такої, для розуміння всього, що наші щупальця совка у нас скрізь. У нас скрізь абсолютно, в усі сфери. Саме тому Росії було легко напасти на нас. Підбити Донбас на то все. Це було дуже легко. Тому що ідентичності ще нема. Розуміння того, який у нас скарб, як держава, цілісна, немає.
а є якась ностальгія, якісь нерозумілі речі, і народ абсолютно нормально на ці речі купляється. Я от буквально сьогодні там про це думав, що років через 30 експансія така в Росії вже не вдалася в принципі. Тому що підросла б уже і сучасна інтелігенція, яка не застала Савка через 60 років. Да? Там уже там був би якийсь. А зараз половина людей не розуміє, про що мов. Що таке незалежна Україна? Це про що? Це хто такі? Що таке з татарами там не так? Яка різниця? Крим же нікуди не дівся. Живіть там, сям. Вони не розуміють фізично. От поки нема війни поруч, поки не прилітає болванка, не вбиває, не дай Боже, когось із родини, це все дуже така штука, яка легко забувається. От поки в сім'ї хтось не загинув, нічого не відбувається. Насправді. Війна вроді є. Людина навіть може там подивитися там і поспівчувати. Але до кінця вона просто цього не розуміє, просто фізично. Не може людина, живучи, наприклад, там, хай в Конотопі, Сумської області, зараз, якою не до кінця не торкнулася війна, ніхто не загинув, ніхто не сам, зрозуміти проблеми кримських татар, які в Криму. Тому що чому було... ти розумієш? Ти ж з Конотопу сам. Я поясню. Ми беремо середньостатистично. Є певний прошарок людей, які неважливо, де вони будуть жити, вони весь час аналізують. Вони весь час роблять якісь висновки. Вони намагаються якось міняти ситуацію хоча б зі своїм оточенням, в міру того, що вони вміють. От і все просто. Такі люди завжди є. Вони є і в Криму, вони є і в Україні, вони навіть є в Росії, які намагаються. Просто їх там, в мене життя не хватить серед, вибачте, того, що в Росії дерьма, вишукувати брилянти. Тобто є вже люди, з яких я знаю майже все життя, з якими дружу, а інших я просто блокую, це російське. Я просто блокую, бо що я не довіряю, я не знаю. Я не хочу з цим мати нічого спільної справи. От тобі і все. А ці люди, вони інфантіли.